Розмітка для велосипедистів з'явилася на набережні Ставу у Тернополі, що є першим кроком до впорядкування велосипедного руху у парковій зоні і розвитку велоінфраструктури. Детальніше у сюжеті. Тернопільські активісти облаштували велодоріжку у парку імені Шевченка на набережні Ставу. Ця доріжка є частиною веломаршруту, що сполучатиме район Дружба з центром. Наразі її протяжність сягає близько 1 кілометра. Взагалі по місту велодоріжки будуть різні, вони будуть і маркуватися фарбою, і конкретно робити, що там реконструюватись будуть тротуари, покриття на тротуарах, щоб було зручно їздити, можливо. В якихось місцях вузьких буде там фарбою отак помічено і позначена лінія, і написано велосипедна доріжка, велосипедна смуга. Велоактивісти стверджують, що Тернопіль має усі шанси стати другим містом після Львова, яке матиме повноцінну велосипедну інфраструктуру. Управління стратегічного розвитку міської ради розробило концепцію, яку підтримали депутатські комісії та велосипедисти Тернополя. Наразі для реалізації задуманого не вистачає 2 мільйонів гривень. На розгляд сесії буде подаватися питання про виділення коштів на розвиток велоінфраструктури на наступний рік. Ці кошти в межах 2 мільйонів гривень, які, в принципі, як і планувалися з компанії «Я за велосипед», яка приходила перед виборами, щоб 5% автомобільного бюджету виділяти на розвиток велоінфраструктури. Жителі обласного центру до облаштування доріжки здебільшого ставляться позитивно. Однак наголошують на необхідності створення їх і на основних дорогах міста. Бачимо, ви пересуваєтесь на роликах, а можливо, ви і велосипедом користуєтесь? Велосипедом також я. Тут вже був, я круги робив, я люблю велосипед, маю і ролики. Був я тут, і досить удобно на ній кататися. Цього пішоходи йдуть по стороні, вже яка не така небезпека, щоб на кого там наїхати. Це дуже удобно. Дуже потрібно. Тому що вони їздять по і машини, і велосипеди їздять. Воно і збиває часто велосипедистів і цього. А так, якби була велосипедна доріжка, то він по доріжці мусить їхати. А якщо на дорозі, то, звісно, позитивно. Тільки позитивно. На дорозі то необхідно робити, тому що водії не зважають на велосипедистів. Особливо, якщо їдеш десь далі. Хоча б зробити вже не за велодорожку йдеться мова, а хоча б зробити розмітку велосипедну.